фото і відео зйомки ви бачили, я з нею не був знайомий. От, ну, але подивіться на сьогоднішній день, яка вона симпатична, приємно мені сидіти. І вчора допізна я вже і без обіду, ми вже обідали дуже пізно ввечері і спілкувалися. Дуже багато вона цікаво розказала. Да, безумовно, за цей короткий період вона не зможе всього розказати те, що ми почули, можливо, потім я буду доповнювати, розказувати те, що є. А зараз я попрошу тоді, якого є якісь запитання, але дуже лаконічні, коротко і по одному, щоб не було. Да, будь ласка, Сергію. Агентство «Уніон», портал «Book.Info», Таня, два запитання. Перше, чи ти пов'язуєш своє побиття із ескадроном смерті, який викрадали Булатова і Луценка? Чи є якийсь зв'язок? Чи це саме ті самі люди, які били тебе? Чи це одна структура, яка займалася цим? Твоє враження. Це перше. І друге, в Москві, ти знаєш, затримали ще одну із учасників твого побиття. Чи це якась фігура, яка відволікає від твого розслідування, ну, розслідування твого побиття? Чи це реально є людина, яка приймала участь у твоєму побитті? Той, що в Москві затримали, хочуть переправляти сюди до Києва. Дякую. Ну, я почну з другого питання. Ви знаєте, я не знаю. Але в даній ситуації я не можу довіряти, ну, найбільш погано, що я не можу довіряти слідству. Після того, як я побачила, як це розслідується справа, я не можу довіряти слідству. Я побачила, що знову-таки ті люди, які говорять те, що вони говорять неправду. Тобто в цій справі, насправді, я не знаю, я просто не знаю і не можу знати, насправді, поки ця влада. Тому що я чітко розумію, що це було замовлення, чітко розумію, я в цьому просто впевнена. Я чітко розумію, що це замовлення йшло від влади, і я особисто вірю, що це замовлення йшло від Януковича, бо попередній весь час я воювала виключно проти нього, я боролася з ним. Знов-таки, та система, яку ви говорите, це вже просто стала система, це став конвейер. Я не перша, я не остання. Тобто переді мною були люди, в основному це дорожній контроль. За мною був Луценко, був Булатов, ціла кількість, цілий перелік людей, які пропали з Майдану. Ми не знаємо, що насправді з ними сталося, але в даній ситуації, на жаль, ми часто думаємо про найгірше. Якщо це є система, якщо цієї системи раніше не було, вона народилася через те, що у нас в Києві став Майдан, він вийшов на Майдан. З Майданом стали розправлятися. Ця система запрацювала. Проти кого стоїть Майдан? Майдан же не стоїть проти, не знаю, там керівника там того самого Беркута. Майдан не стоїть проти там Попова, Сівковича чи Клюєва. Майдан стоїть проти Януковича. Я чітко розумію, що це був даний наказ Януковичем. Чи є спільні ниточки? Є спільні ниточки. Хоч я вам скажу чесно, що я своєю справою не дуже цікавлюся, бо я розумію, що це шестірки. Да? От я як журналіст. Я вже про це не раз говорила. Я як журналіст, ви розумієте, я не писала про корупцію кухарок Януковича. Хоча я знаю, що в його оточенні, навіть в оточенні тих там будівельників, які будували можгілля, також була корупція. Але я не писала про їхню корупцію, я писала про корупцію Януковича. Так само я зараз не збираюся займатися цими шестірками, якими даний був наказ мене там побити чи вбити. Бо я взагалі вважаю, що мене вбивали. Бо, ну, це так воно виглядало. Зрештою, в мене в легенях було повно крові, мене затягнули в кущі і там кинули. І я автономно, не в свідомості, якось виповзла на дорогу, і мене побачила міліція. Тому ситуація така, що насправді це просто шестірки. Тому своєю справою я не дуже цікавлюся. Я знаю, що вона може бути справедливо розслідувана тільки якщо ми переможемо, тільки тоді. Але є ниточки, які пов'язують зі справою Луценко. Цілком можливо, мене теж хотіли викрасти, але все пішло не за планом. Ну, спочатку викрасти, а потім щось робити. Я розмовляла з Ігорем Луценко, з Булатом ми не розмовляла, тому що в складному ну, в нього було зі станом здоров'я погано в Україні, потім виїхав за кордон, але з Луценком я розмовляла. Ми говорили, в принципі, ті люди, які були навколо нього, і ті, які були в мене, це різні люди, але відчувається, що організатори можуть бути ті самі, певні речі збігаються. Щодо організаторів, замовник Віктор Янукович, цьому впевнена. Не тільки по своїй ситуації, а по тому, що це система. Я просто всьому впевнена. Організатор з тої інформації, яку я отримую, мені здається, що це Юрій Ванющенко. І мені здається, що той самий організатор і по Луценку, і по Булату. Тобто з цієї інформації, що цієї краплі інформації, яку отримала, яку я не перевіряла, чесно вам скажу, не перевіряла. Взагалі ця справа мене цікавить виключно з тієї сторони, що це система, в якій можуть потрапити інші люди, друзі, найкращі люди країни. Що стосується мене особисто, не цікавить.
Ну, я думаю, відповіла на ваше питання. Ну, я скажу, що де самі гарячі точки, да? Межигір'я, Черкаси, прокуратура, ви везде бачите Таніне обличчя, Таніну активну діяльність, тому перелік це можна продовжити про той героїчний поступок, який сьогодні вона робить. Не роблю нічого, але прошу, пане Петре, це та газета, яку я показував сьогодні, «Революція», яку випускають з моєю участю. Пане Вікторе, ми стоїмо, і ми, і Україна, за третій місяць на Майдані. За цей час вже Боснія і Герцеговина своїх всіх арештувала. Чому до сьогоднішнього дня Румунія за якийсь місяць, за якийсь тиждень розстріляла свого президента у 89-му році? Скажіть мені, будь ласка, чому жодного разу, жодного озброєного підрозділу не перейшло на сторону народу? Ні військових, ні міліцейських. Беркутівців тільки 8 тисяч, найбільше в країні є. Останні 400 тисяч міліціонерів могли би перейти зі зброєю на наш бік. Могла б прийти армія, і все би закінчилося вже недавно. Ніколи б нікого вже не вкрадали, і не били б Тані Чорновіл, і не вбивали б хлопців. Чому не змогли б спрацювати в армії, в казармах? Я вас почув, якщо я все зрозумів правильно. Ну, глибоке філософське запитання. Очевидно, не формат прес-конференції заглиблюватись на такі глибини. Але я спробую декількома тезами з того, що я розумію, як я це розумію. Очевидно, щось у нас у самих українців, в нашій долі склалось таким чином в стосунках з Господом Богом, на моє переконання, що ми тут маємо. Це наше. І це очевидно, і це логічно виглядає. Але щось з цього витікає. Це витікає, що ми мужні маємо сприйняти все, що нам перепадає на нашу долю, і бути чесними, правдивими і мужними. Раз так, то так. Це наша проблема, власна Україна. Чехи пережили своє, венгри пережили своє. Вони живуть краще, але вони здобували, згадайте, як тут все. І інші народи. У нас власна доля, у нас власні шляхи, у нас власна можливість доказати Господу Богу, самим собі, нашим нащадками, які були після нас, що ми таки можемо заслужити на гідне життя, повернути собі. Ну, знаєте, Іуда продався за копійки, це робиться дуже просто. Протягнув руку, насипали і єсть. Ну, потім така доля. Честь повертається кров'ю, потом, то напевно. Бо те, що приходить так просто, воно не оціниться. Не можна кидати. Написано бісер перед сильною, очевидно, ми маємо стати в цілому більш моральною, взагалі моральною нацією. Очевидно, те, що відбувалося в Тані, є прикладом того все і з іншими хлопцями, які на барикадах, і з іншими дівчатами. Тобто це деморалізовано, це взагалі нелюдське відношення до життя в цілому. І ці приклади свідчать. Так що маємо те, що маємо, в тому сенсі, що ми маємо змінитися, і Господь Бог тоді лише дасть, коли ми змінимося. А ті випробування, які нам дає, треба сприймати. Ми мужні стоїмо на барикадах, вже скоро третій місяць. І то класно. Люди міняються, діти міняються, молодь стає зовсім іншою. Вони стають воїнами. До речі, українці були нації воїнів, а воїн – це той, хто має честь. А воїн не герой, то не воїн. Нам Бог подарував таку ситуацію, через яку ми можемо стати іншими. Можна я до цього питання додам? Армія. Можна я до цього питання додам? Армія – це не. Я з цим питанням цікавилася, тому я можу дещо додати. Пару років тому я цікавилася цим питанням як журналіст. І побачила серйозний вплив на армію, знов-таки особи, яку я вже тут називала, Юрій Ванющенко. Юрій Янаківський з Янаківо. Зокрема, останні всі роки те продовольство, за яке харчувалася армія, постачалося через його фірму, і я побачила, що він взагалі просто контролює ситуацію в армії.
Чому саме він, чому йому сталося це близьке? Тому що певні його доходи отримані через торгівлю зброєю, він має зв'язки з відомими кримінальними торгівцями зброї, тому йому був цікавий інтерес в армії, і Янукович віддав армію від нього, да, мовляв, наводь порядок. І яким чином був наводений цей порядок у лапках? Навіть на Західній Україні, скажімо, вони дуже серйозно працювали, щоб в військових частинах були в керівництві свої лояльні люди. Часто робили перетрубацію людей зі Сходу, ставили в керівництві в армію на Заході. Тобто, поки наш народ був 3 роки байдужий, зневірений і котився по течії, да, насправді вони робили під себе армію. І вийшла навіть така ситуація, що в західних частинах, обслуговуючи, скажімо, персонал серйозних бойових частин, це люди Західної України, невеличка частина особового складу люди Західної України, а там вже Схід, керівництво Схід, армія, розумієте, це субординація, да, це дуже серйозне виконання наказів. Тому є такі певні проблеми в тому, що внутрішні проблеми в кожній частині, коли деякі люди вважають, що мусять прийти на сторону народу, але вони мають керівництво, яке вже давно живе хабарями, іншими ідеями, інтересами іншої країни, скажімо так. Тому тут, як мінімум, це процес часу. Але я все-таки про це говорю неодноразово. Я звертаюся до наших військових про те, що приймайте рішення, бо зараз від вас багато чого залежить. Є бойові в нас частини, які ризикують своїм життям за кордону, виїжджають в гарячі точки. Я кажу, зараз вимога часу. Да, це ризик, але зараз, якщо ви ризикуєте життям, не знаю, там в Конго, зараз ваше завдання – ризикнути життям заради своїх дітей, заради українців. І я постійно це питання піднімаю. Ну, це так коротко, це моя позиція з того питання. До відома, що мені сьогодні подзвонили, я чекаю відповіді, вже говорив з Танею. Більше 30 автомобілів військових сьогодні вирушили в сторону Порубного. Ну, там вислідковують, десь мають мені перезвонити точно. Значить, військові одягнені повністю і каски. Так, пане Петре, виїхали. Польова кухня, машина з дровами і так далі. Це було зранку повідомлення. Поки ми на прес-конференції, я до кінця буду знати. Здавати церемонії виїхали? Ну, це буде виїздно. На Порубному, поки що на Порубнових їх немає. Тобто, де їх шлях поїхав, я потім скажу.